Переваги близькості до кордону та чи добре бути громадою, на чиїй території видобувають вугілля та розміщені шахти. Сьогодні у програмі «Позиція» говоримо про Поромівську громаду. Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас! Разом зі мною у студії такі люди, зокрема, це Олег Савчук, голова Поромівської громади. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Вітаю. Та Мар'яна Конунчук, виконавча директорка Волинського регіонального відділення Асоціації міст України. Вітаю. Добрий вечір. Хочу звернутися і до вас, наші телеглядачі, адже сьогодні і ви можете поставити своє запитання гостям нашої студії, зателефонувавши за номером телефону 0800 40 0012. Перш ніж розпочати наше обговорення, пропоную переглянути коротеньку довідку. Поромівська сільська територіальна громада розташована у Володимир-Волинському районі. Утворена у серпні 2016 року об'єднанням двох рад – Бужанківської та Поромівської. Згодом добровільно приєдналися Старолішнянська та Морозичівська сільські ради. Загалом громада складається із 18 сіл, населення – 6 700 людей, площа – 110 кілометрів квадратних. Громада має кордон із Польщею. Відстань до найближчого контрольно-пропускного пункту у Стилух-Зосин становить 12 кілометрів. На території громади є поклади кам'яного вугілля Львівсько-Волинського басейну. Найбільше людей зайняті у промисловому секторі виробництва, адже на території громади є шахта «Бужанська», підприємство, яке виготовляє вироби з бетону для будівництва, та компанія, яка займається переробкою зерна. Проте спеціалізацією виробничої сфери Поромівської громади є сільське господарство. Населення громади займається рослинництвом, садівництвом, ягідництвом. Нагадую вам, наші телеглядачі, що можете телефонувати за номером 0800 40 0012. Зараз він з'явиться у вас на екрані, та ставити свої запитання. Розпочнемо із шахт. І перше, що хочу, власне, запитати, які переваги для громади є від того, що, от, власне, шахти розміщені на вашій території? Перша перевага – це те, що люди, які проживають на нашій території, вони мають роботу, і це дуже велика кількість робочих місць. Орієнтовно це 1000 робочих місць для місцевих жителів та прилеглих територій. Друга перевага, яка є для громади, це те, що громада отримує податок з цієї шахти. Це у вигляді ПДФО, сплати оренди за землю та інших податків, які сплачуються. Загалом фінансова перевага яка? Тобто це мільйони гривень? Ну, якщо взяти фінансову перевагу, орієнтовно ми отримуємо з однієї шахти 13,5 мільйонів гривень. Для нашого бюджету це орієнтовно 65% шахти Бужанська. Якщо говорити, в принципі, про те, можливо, що ще не використовується, про дотації, які можуть бути ще, як їх, можливо, ще розвинути, чи навпаки якось залучати ще інвесторів до цього? Як правильно працювати з шахтами на території? Дотації на розвиток шахт на сьогоднішній день не передбачені, тому що навпаки згортаємося до того, щоб закрити шахти всі в Україні. Це тенденція загальносвітова. Території і Поромівської громади, і прилеглих громад, тих, де розміщені шахти, все ще чекає зниження і надходження на податки на доходи фізичних осіб. Зниження, поясню чому. Тому що згортається виробництво вугілля, зменшуються обсяги кожного року. І з закриттям шахт ми будемо мати певні проблеми. Проблеми скорочення надходжень до бюджетів громад. На сьогоднішній день і держава працює над тим, аби вирішити і запобігти цій проблемі. Ясно, що 13 мільйонів не надійде тоді, коли буде скорочуватися виробництво і добування вугілля. Але тим не менше, от на сьогоднішній день ми спонукаємо ті громади, які, назвемо так, вугільними, до того, аби вони шукали альтернативні види
види бізнесу, інвестицій, запрошували до себе виробників крупних підприємства і українські, і іноземні, аби в той момент, коли шахти раптом припинять свою роботу, ясно, що це буде плавний період, тобто це не буде в один день, вони мали альтернативу і могли замістити ці надходження для себе, і, відповідно, не постраждала громада. Над цим працює і група депутатів Верховної Ради, над цим працює і обласна державна адміністрація, над цим працюють міські голови цих територій. Дуже активно, я скажу, що працюють. Олег Володимирович більше про це розповість. Тобто вже нині потрібно думати про альтернативу. Якою вона може бути для вашої громади? Ну, перш за все, це потрібно створювати нові робочі місця, а це можна використовувати безпосередньо території тих шахт, на яких ми розташовані. Тобто, якщо взяти для прикладу, там є дуже велика кількість складських приміщень, є так само котельні, є просто велика кількість території, потужні електростанції, куди можна залучати різні сфери бізнесу і створювати нові робочі місця. Основна це потреба – це знайти тих інвесторів, підприємців, які готові вкладати свої кошти в дану територію, в дану місцевість і розробляти свої якісь нові перспективи для бізнесу і створювати робочі місця для людей. Є інвестори охочі прийти в громаду? Ну, за останній рік, 2021, в кінці року, можна так сказати, була зустріч з двома потенційними інвесторами, які оглядали територію, які безпосередньо приїжджали на місцевість, дивилися, тобто вони зацікавилися, але таких, щоб вже кроків наближення до того, щоб дійсно створювати якесь підприємство чи там залучати бізнес туди, на ту територію, куди ми їм запропонували, ще на даний момент немає. Про 10-ту шахту, вона досі не працює. Знаю, що у 2021 році податки з неї, попри те, що вона розташована на вашій території, йшли навіть в іншу область. Розкажіть детальніше про ту ситуацію, чому так сталося і чи, власне, будуть збільшені надходження завдяки тому, що все-таки повернулися у громаду до бюджету. Ну, це, перш за все, була позиція Міністерства вугільної трансформації. Це було їхнє рішення про те, щоб дану шахту розпочинати процес ліквідації, фактично її не завершивши, бо шахта 30 років на даний момент будується. І перейменувавши, була попередньо шахта під назвою шахта номер 10 Нововолинська, перейменували на ДП по будівництву об'єктів. І тим самим перейменували в місто Червоноград, і наша громада в 2021 році втратила орієнтовно 1,5 мільйона гривень. Тим самим, що це створило нам перешкоди через те, що був запланований бюджет, і ми планували певні дії там по реконструкції деяких об'єктів, і ми не змогли їх зробити через те, що в нас було недовиконання бюджету, і ці кошти нам не потрапили на рахунок, і ми не змогли освоїти ці проекти, які планували. Ну, але цього року, наскільки я розумію, все-таки надходження будуть у бюджет громади Поромівської, вірно? Це десь 1,5 мільйона, якщо втратили, то десь теж орієнтовно плюс 1,5 мільйона. Так, якщо все добре, то обіцяють експерти, ми з працівниками з податкової спілкувалися, якщо все добре, то в цьому році ПДФО дійсно з ДП по будівництву об'єктів має надійти нам на рахунок. Якщо дійсно ці кошти не надійдуть, то ми зможемо зробити набагато більше, ніж ми запланували цього року, ніж те, що ми плануємо, що дійсно, можливо, вдасться зробити, якщо ці кошти надійдуть. Місцеві кажуть, що робота шахт – це не тільки плюси, а й мінуси, як мінімум, через те, що забруднюється вода у них, і вже кілька, можна сказати, десятиліть не можуть ту проблему вирішити. Чи дійсно вона через шахти? Ну, так як на даний момент є, я б не сказав, що шахти забруднюють воду. Можливо, якщо взяти територію, те, що вони викачують з середини, якщо з шахти воду, то якусь певну територію можуть там підтоплювати, але сама безпосередньо вода, яка є, наприклад, забруднена, то це не від шахт, це те, що раніше, якщо орієнтовно 80-ті, 90-ті роки,
коли були колгоспи і коли вони закривалися. В цей час, я знаю, ну, за історіями місцевих жителів, такі якісь, ну, небезпечно радіоактивні речовини, ну, які там, ну, були в цих колгоспах, вони їх просто викидали, закопували в землю, і це на даний момент, на мою думку, створює найбільшу проблему в нас на території через те, що інколи, роблячи аналіз води, може там кількість аміаку перевищувати в 5-6 разів. І, ну, це є небезпечно для здоров'я місцевих жителів. Через те, ну, такі проблеми виникають. Але у нас дуже багато людей зараз на даний момент зробили свої скважини, тобто вони зробили їх більш глибшими і стараються воду, якщо, ну, діставати з надр нижче, ніж там 10-15 метрів. Пропоную переглянути коротенький сюжет, власне, про проблему з водою у громаді. Вона зараз буде йти. Біла буде йти. А постоїть, вона зробиться червона. Червона, помаранчева, а в кращому випадку – жовта. Це зовсім не про карантинні зони, а про воду, яку мешканці села Поромів зроду не бачили чистою та прозорою. Буде червона як то, як кров. От, зараз вже дивіться, яка. Непридатна ані для пиття, ані для приготування їжі. Словом, технічна вода у селі не лише в свердловинах. Криниці у місцевих, якщо і є, то теж ситуацію не рятують. Перенасичена залізом вода тут скрізь, якщо вона взагалі є. Як були сніги, то можна було набрати води от з того. О, насоса видно. Бачите, о, насос? Криниці. Так. А так нема води. Оходимо до сусіда туди по воду. З водонапірних башт, яких на території села є кілька, користі теж ніякої. Ця неподалік будинку Миколи дає воду для місцевої школи. Втім, пити її неможливо. Колись, як було в Люхові води, то всі діти школи пили, в мене воду тут. Вся школа ходила сюди по воду. А потім вже то їм, тут не даємо їм води. Вона що вони такої води були. І мова не лише про питну воду, а й взагалі про елементарні потреби – вмитися чи попрати одяг. Живемо, відстоюємо, я ще маю криницю, то з криниці беремо і пити, собі варити. А там вона так, то, ну, як технічна. Є отак, що перекипить вода, перекипить, постоє, постоїть, а тоді зливаєш. Так. А так, як пити, ну, то я хто, наприклад, як от я там чи дочка, ну то є більшість візьме там бутимо так, щоб випити. Але а так і так вип'єш. Село з'є село. То, власне, детальніше про ситуацію було, але ви кажете, що все-таки не з шахтами це пов'язано, а з тим, що трапило ще в 80-х-90-х роках, і з тими наслідками ми маємо боротися нині. Як це можливо? Що можливо робити сьогодні? Шахти, єдине, що може бути від шахт, це те, що рівень води просто може осідати. Наприклад, якщо там раніше в колодязі вода була на рівні там 8-10 метрів, то зараз може бути таке, що на рівні там 15-20 метрів тієї води в колодязі немає. Але якщо взяти по вже безпосередньо по якості води, ну, за історією мешканців, які проживали раніше, це вони от, ну, розказують така ситуація, як було колись. Ми плануємо, якщо вдасться податися на проект, згідно зараз, який є в нас в державі, це питна вода. І якщо вдасться, можливо, можна буде побудувати якісь нові скважини, які будуть відповідати сучасним вимогам і які будуть цю воду фільтрувати, спеціальні станції. Ми їздили в 2021 році, можна сказати, така екскурсія була, зараз розробляємо стратегію розвитку громади, і їздили з таким, ну, з робочим візитом, з навчальним візитом до наших сусідів в Польщу, безпосередньо гміна Грубишов. І там безпосередньо вони, ця гміна, зробили проєкт і побудували повністю нову насосну станцію, яка відповідає всім стандартам. Вона очищається, ця вода, і вона постачається практично, ну, половині населення. Це обслуговує десь орієнтовно 550 дворів. Ну, це дуже велика кількість жителів. Це практично, якби в нас таку станцію побудувати, це можна всіх жителів забезпечити дійсно якісною водою, яка буде перевірятися кожного дня і, ну, відповідати всім вимогам, і вона точно не буде там жовтого кольору, так як ми бачили на відео, чи, ну, мати якісь такі, ну,
характеристики, ті, що не відповідають нормам. Яка ціна питання? Скільки грошей потрібно виділити або от побудувати подібну станцію? Ну, я не можу точно зараз сказати цифри, але я думаю, що це буде не 1 мільйон гривень. І враховуючи те, що в нас бюджет трошки більше 20 мільйонів, то за власні кошти таку станцію нам точно не вдасться побудувати. Але якщо залучити додатково ресурси, наприклад, державного бюджету чи європейські якісь гранти, то можна цей проект дійсно втілити в життя в нашій громаді. Я доповню, що зараз стартує величезний проект «Питна вода». Це програма загальнодержавного рівня. Кошти виділятимуться з державного бюджету через Міністерство розвитку громад та територій. Кошти будуть ті, які необхідні громадам, аби побудувати систему забезпечення населення нормальною екологічно чистою питною водою. Проблема екологічної чистої води є в багатьох регіонах України. У Волинській області теж не в одній Поромівській громаді. І ми від голів громад очікуємо правильної роботи над проектами, насамперед, правильного формування проектно-кошторисної документації, і, звісно, що подання на участь в цьому проєкті «Питна вода». Ті громади, які правильно сформують свої заявки і свої зобов'язання складуть перед державою щодо виконання програмних зобов'язань, вони зможуть отримати цю субвенцію з державного бюджету на в межах проєкту «Питна вода України». Чи зверталися ви в управління екології з тим, як часто, в принципі, ту воду перевіряють? Що можете про це сказати? Останнім часом не зверталися, так як від місцевих жителів таких, щоб письмових, наприклад, скарг не поступало. Що трьох місяців ми робимо перевірку води. В Держпродспоживслужбу подаємо, завозимо воду, вони інколи самі приїжджають, забирають і перевіряють аналіз на якість питної води. Якщо є якісь негаразди, тоді відбувається хворування, якщо безпосередньо це водонапірна башня, згідно всіх правил, і тоді вже ця вода знову придатна для пиття. Якщо усі шахти зупиняться, то ситуація з водою не покращиться, чи навпаки вона може погіршитись? За думкою місцевих експертів, тобто які з цією ситуацією більш знайомі, коли закривається шахта, тобто фактично повністю зупиняються всі її процеси, тоді ситуація погіршується у зв'язку з тим, що може бути дуже високий рівень підняття місцевих вод. І тоді може бути підтоплення територій, тобто ті території, які більш на нижчих рівнях на поверхні землі, то вони можуть бути підтоплені, і це може створювати небезпеку для жителів і для населених пунктів, навіть і для самої громади. Якщо якась певна територія буде затоплюватися, це буде створювати небезпеку. Гаразд, з тим зрозуміло. Сподіваємося, що дійсно вдасться взяти участь в проєкті «Питна вода» і, власне, побудувати те, щоб, дійсно, якщо 550 дворів, ви сказали правильно, то це, наскільки я розумію, практично 70% громади. Більше половини громади можна буде покрити, так. Далі про фінансовий стан, бо розуміємо, що не одним державним фінансуванням, а ще й громаді потрібно більше заробляти. Пані Мар'яно, власне, про який він в громаді, скільки грошей є і який бюджет? Як сказав вже Олег, 13 мільйонів мали надходження від шахти, так, в рамках податку на доходи фізичних осіб. Це 60% було минулого року. В наступному році, як завжди, я кажу, ми очікуємо підняття цього відсотку податку на доходи фізичних осіб, який належить громаді, 64%, а не 60 вже буде відсотків. Є інші надходження. Якщо 60% 13 мільйонів, то разом загальний бюджет, пане Олегу, який загальний бюджет громади? Якщо приблизно субвенції, це загалом 45 мільйонів. 45 мільйонів. Для громади з населенням, як Поромівська громада, це не є дуже багато, але це не є і мало. Тобто цих коштів цілком має бути достатньо для того, щоб громада могла виконувати свої функції. Ті, які і делеговані державою, і, власні, тільки передбачені законом про місцеве самоврядування. Бюджет виконаний в Поромівській громаді. Тобто кошти на питання коштів на розвиток. Ясно, що кожній громаді на сьогоднішній день надзвичайно важливо нарощувати цю базу надходжень. Тому що, по-перше, рано чи пізно зменшиться, а то і взагалі зупиняться надходження від шахт.
Це раз. Два, рано чи пізно нам потрібно шукати заміщення у вигляді різних інвесторів. Я знаю, що пан Олег на сьогоднішній день дуже активно працює в пошуку тих бажаючих представників бізнесу, які готові приїхати в громаду і працювати над відкриттям виробництва. Питання часу, тому що взагалі інвестиційна ситуація в Україні, не тільки на Волинській області, а в Україні, дуже хитка. І те, що було реально вже, ще ми в липні говорили, так що ось-ось, от реально мають зайти. От зараз інвестори трошки зупинилися, взяли паузу, вони вичікують, як буде розгортатися політична ситуація. Здавалося б, з одного боку держава і політика, зовсім з іншого місцеве самоврядування, але вони дуже пов'язані. Якщо говорити в принципі про інвесторів, то ми можемо тут говорити і про дуже вигідне розташування. Ми говоримо, що 12 кілометрів до найближчого пункту пропуску і в принципі сама громада межує з Польщею. Чи це плюс, чи це мінус? Безперечно, це плюс і дуже великий плюс. Багато, якщо взяти інвесторів, вони, я думаю, перш за все звертають увагу, якщо це пов'язано, будь-який бізнес, який пов'язаний з Європою, це буде в плюсі 100% через те, що до найближчого кордону, так як ви сказали, є 12 кілометрів. Якщо до найближчого кордону, який для вантажівок, то це орієнтовно десь 80-100 кілометрів. Це не так, щоб, наприклад, взяти якась точка України, там 500 чи 800 кілометрів. Тобто набагато зручніше логістично це розмістити, якщо це буде якийсь там склад, наприклад, для зберігання продукції, щоб поставити, то набагато зручніше і швидше можна перевезти і поставити. Гаразд, я переб'ю вас, бо вже кажуть мені режисери, що дуже довго чекає поставити своє запитання глядач. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Олег Петрович, хотів запитати вас, яка ситуація складається в селі Іванів з водою? Угу. Про воду в селі Іванів. А що так, саме? Що саме вас цікавить? Неодноразово зверталися по цьому питанню, тому що шахта Бажанська зливає воду в нечистоти, там немає центральної станції, вони повним напором лють її зливають. Це і прачечна, це і технічна вода, яку викачують шахти. Було звернення на екологічну службу Волинської області, воно зареєстроване, воно є. Приїжджали журналістки туди, вичислювали це. Там є відеоролик, воно подивитися. Вода дуже-дуже-дуже страшна. І онкологія через кадр в селі. Гаразд, дякуємо вам за запитання. Пане Олеже, що можете сказати щодо цього? Перш за все, ми плануємо оновити меліоративну систему в селі Іванів, якщо вдасться в цьому році, то ми зробимо нову меліорацію і покращимо безпосередньо, щоб стік стічних вод, які стікають з шахти Бужанська. А в принципі, чи зверталися ви до керівництва шахти? Що робити з тим, що дійсно все звідти зливають і воно потрапляє вже потім до столу, до людей? Перш за все, якщо робити вихід з шахти, це їм потрібно побудувати новий відстійник, а так як зараз шахти в стадії закриття, в них фактично вистачає коштів тільки на заробітну плату. І якщо робити, будувати якесь нове будівництво, це не буде на це коштів, і вони просто цей проєкт відразу заморозять, і він буде неефективний. Через те, що найпростіше вирішення цієї проблеми, на мою думку, це безпосередньо меліорацію зробити, і буде найшвидше, і найкращий процес, і найефективніший на перспективу, якщо робити. Коли вона буде зроблена? Я в цьому році, думаю, ми подамося, якщо все добре, на Волинський обласний фонд екології можна податися. Це буде співфінансування 70/30 по меліоративній системі очищення. Тобто це до кінця 2022 року буде зреалізовано? Так. Зрозуміло, але ще головне виграти в тому проєкті. Якщо, не дай Бог, не пройде громада, що тоді будете робити?
Ну, тоді буде потрібно за власні сили. Ми в 2021 році робили меліорацію безпосередньо в селі Поромів. Там були скарги від місцевих жителів, підтоплення деяких будинків через те, що меліоративну систему більше 20 років ніхто не очищував, і вона просто забилася. Всі труби були забиті землею, і ми не мали підрядника, який виконував ці роботи, і орієнтовно за 3 дні роботи були зроблені, повністю меліоративну систему очистили. Я думаю, цієї весни, якщо буде паводки будуть, то буде видно цей результат роботи, який був зроблений в попередньому році, і місцевих жителів, які потерпали від того, що їхні будинки підтоплюються, вони не будуть вже потерпати через те, що це питання вирішено. І так само по цьому питанню в селі Іванів, так само, якщо зробити якісну меліоративну систему, ці води будуть стікати меліорацію і не будуть перешкоджати місцевим жителям. Гаразд, дякую вам за відповідь. Продовжимо, власне, про розташування. Пані Мар'яно, як його можна використати? Оте вдале розташування недалеко від кордону. І не тільки недалеко від кордону, але й недалеко від міста. Оце розташування недалеко від міста, ми знаємо, що воно теж дає великі переваги для громади. Великі переваги для того, аби залучити і інвестора, раз. Два, аби жителі міста переїжджали жити в село, якщо село знаходиться недалеко від громади. В розмові пан Олег багато разів сьогодні говорив про те, що все ж таки відбувається, нехай низькими темпами, але трудова міграція з міста – Нововолинська, вже на територію громади вона відбувається. За рік це порядка, якщо беремо населення, від кількості населення, це небагато, немало 10%. 10% нововолинчан мігрують, купують землю, будуть будувати будинки на території Поромівської громади. Це дуже важливо. Для кожного голови на сьогоднішній день питання номер один – це залишити свого жителя жити в громаді. Мало того, що залишити, а ще й залучити інших жителів, які готові приїхати і оселитися в цій громаді, жити, народжувати, створювати товарне виробництво, формувати додану вартість і робити життя громади живим, пульсуючим. От на рахунок цього Поромівська громада має свої потенціали, я б сказала, порівняно з іншими громадами України, досить суттєві потенціали. Перше – розташування. Друге – близькість до міста. Третє – відкритість. Четверте – наявність місць в громаді для будівництва великих виробництв. Тобто все це в комплексі, воно дає можливість громаді використовувати цей потенціал. Другий момент, знову ж таки, повертаюся до того, про що говорила в попередній частині нашої передачі, це те, що для нас важливий стабільний інвестиційний клімат, гарантований державою. Якщо говорити про малих підприємців, про малий бізнес, протягом останнього часу з'являються люди, які вирощують ту чи ту рослинність, можливо, чи займаються садівництвом, чи, в принципі, навіть відкривають нові магазини і вже йде податок в громаду. Що про це скажете? У нас дуже велика кількість фермерських господарств, які за розміром від 20 там, до 50 гектарів, до 100 гектарів, деякі з них розпочинають реєстрацію своїх фермерських господарств, бо дуже велика кількість також є, які не хочуть реєструватися у зв'язку, там, можливо, з незнанням, інші з тим, що переживають, бояться, як там сплачувати правильно ці податки, все інше. І у зв'язку з тим ми попередньо маємо домовленість з відділом АПК про те, що вони проведуть таке навчання для наших фермерів, які можуть прийти на цей тренінг і повчитися по створенню фермерських господарств чи сімейних фермерських господарств, і тим самим, створивши своє фермерське господарство, офіційно сплачувати податки в нашу громаду і покращувати рівень безпосередньо життя в нашій громаді завдяки тому, що податок було сплачено. Ну і також у нас є одна проблема, яка, я думаю, є і для таких громад, які розташовані біля міст. В нас на території є дуже багато підприємців, які розташовані, але у зв'язку з тим, що в нас недосконала законодавча база, вони сплачують свої податки в місто через те, що вони здійснюють свою діяльність. Це можуть бути ФОПи, можуть бути підприємства, можуть бути юридичні особи, але дуже велика кількість податків йде безпосередньо в місто. В нас, я думаю, що орієнтовно ми
до 5 мільйонів гривень втрачаємо через те, що підприємці, які працюють на нашій території, але вони зареєстровані в місті і сплачують ці податки місту. Тобто ми цим втрачаємо. Якби законодавчо було врегульовано так, що ми розташовані на цій території, і ми сплачуємо податки на ту територію, на якій ми працюємо. Це було б набагато вигідніше для тих громад, які розташовані поблизу території міста. Дозволите прокоментувати. Це велика проблема. Проблема для всіх громад. Проблема місця сплати податку на доходи фізичних осіб. Тому що частина суб'єктів сплачує за місцем реєстрації, частина суб'єктів сплачує за місцем знаходження центрального офісу, частина за місцем реєстрації фізичної особи. На сьогоднішній день законодавство регламентує, тобто законодавством передбачено за місцем реєстрації. Але законодавство при цьому не враховувало принципи децентралізації. То законодавство в нас стале. На сьогоднішній день змінюється вимоги громад, і необхідно переглядати норми сплати податків. Однозначно, ми про це говорили неодноразово на різних зустрічах в рамках роботи Асоціації міст України. Позиція Асоціації міст України – це сплата податків за місцем знаходження безпосередньо підприємства, не за місцем реєстрації. Щодо питання сплати податків за місцем реєстрації фізичної особи, там, де люди живуть, це теж питання і воно не враховує всіх необхідних потреб органів місцевого самоврядування. Позиція Міністерства розвитку громад та територій теж нещодавно була озвучена Вячеславом Андроновичем Негодою, заступником міністра розвитку Міністерства розвитку громад та територій. Він сказав, що Мінрегіон зараз працює над пошуком комбінованої схеми сплати податку на доходи фізичних осіб, аби вона була такою, що покриває інтереси громад усіх рівнів – і міських, і селищних, і сільських. Ми чекаємо. Те, що так бути не може, це однозначно підтримує Олега Васильовича. Так що питання сплати ПДФО – це відкрите питання, і нам його потрібно вирішити якомога швидше. Але станом на сьогодні, наскільки я розумію, керівництво громади має спілкуватися з тими підприємцями, аби вони все-таки перереєструвалися, вірно? Наперед встигло поспілкуватися керівництво Нововолинської громади. Так що Олег Васильович дуже молодий, сільський голова, наймолодший, до речі, в Україні. Це що обов'язково один, поговоримо. Так, і питання, що ще є декілька буквально років попереду, аби це зробити. Я знаю, що Олег Васильович в цьому напрямку працює, але шкода, що в Україні законодавство дозволяє отакі розхитування. Воно створило загрозу для громад дрібних, для громад тих, які знаходяться близько міста. Тих, які не встигли вчасно провести правильно переговори і залучити підприємців. На сьогоднішній день, знову ж таки, потрібно робити активну роботу, активну, реактивну роботу по залученню підприємців, реєструватися в себе в громаді, якщо вони безпосередньо тут працюють. Ми вже неодноразово згадували про те, що громада близько до міста. І дуже часто ми говоримо про те, що ті громади, які близько до міста, згодом, можливо, можуть стати їхньою частиною. Чи є десь така можливість згодом, аби все-таки Поромівська громада стала частиною Нововолинська? Що думаєте про це? Ну, це можливо, якщо, наприклад, найближчим часом, два, наприклад, три роки, шахти закриваються, і нам не вдається знайти якихось інвесторів, які дійсно зможуть покращити наш бюджет, і ми не зможемо самі існувати, тоді буде виникати така загроза для нашої громади і виникати питання, куди йти рухатись далі. Чи приєднуватися до Нововолинська, чи об'єднуватися з нашими сусідами. І ну, це є дуже велика проблема. Але, як казав один мій товариш, що справа потопаючих від самих потопаючих. Тобто кожен сам самостійно має цю проблему як спільно з командою вирішувати і шукати всі можливі і неможливі, можна навіть так сказати, ресурси, зв'язки, щоб цієї ситуації не сталося. Тобто від вашої активності, від активності громади нині залежить її доля вже буквально через кілька років? Ну так, звичайно, це безпосередньо від нас особисто залежить. Якщо нам вдається залучити якихось інвесторів, які принесуть нашій громаді 10, наприклад, 15 мільйонів гривень податку, то тоді ми далі будемо самостійно розвиватися і самостійно розвивати нашу територію, нашу громаду і
приймати рішення в тому чи іншому питанні. Пані Мар'яно, що думаєте ви про можливість? Глобалізація і індустріалізація взагалі передбачає, а це історія, її не зупиниш, вона передбачає укрупнення міст в усіх країнах світу, не тільки в Україні. І як би шкода не було, тому що ми дуже захищаємо інтереси всіх громад в рівному ступені, але все ж таки це хід історії. Чи будуть укрупнення міст в Україні? Будуть. Швидше за все всіх міст укрупнення будуть. Чи будуть вони відбуватися швидко? Вони не будуть відбуватися швидко. Чи мають право на життя спроможні громади? Поромівська є на сьогоднішній день спроможною громадою, мають право на життя. Що краще для жителів, які проживають на цій території? Жителі самі повинні вирішувати. Вони обирають голову, вони обирають депутатський корпус. І система конституційна України передбачає, що жителі – це принцип місцевого самоврядування. Самостійно вирішують власні справи в межах місцевого значення. І це вже право жителів Поромівської громади вирішувати, чи хочуть вони бути в складі, чи не хочуть. Нікого іншого. Тут ще під трансляцією у Ютубі хочуть деталізувати, коли департамент АПК буде організовувати тренінги. Орієнтовно ми спілкувалися, це не наступний тиждень, а ще раз, через тиждень, тобто буде це навчання. Орієнтовно, який день буде повідомлено на Фейсбуці і на офіційному сайті нашої громади. Бачите, видно, що люди зацікавлені. І наступне, про що вони питають. І, звісно, що найактуальніше – це ремонт доріг. Найпоширеніша проблема. І бачила, читала в одному із ваших останніх інтерв'ю про те, що це найпроблемніше питання у вашій громаді. Що скажете про це? Які дороги будете ремонтувати у 2022 році? Найпроблемніше питання через те, що вартість одного кілометра дороги на даний момент, якщо це капітальний ремонт, це 4 мільйони гривень. Врахувати те, що бюджет нашої громади трошки більше власних надходжень 20 мільйонів, навіть якщо ми всі кошти використаємо, щоб побудувати за рік, наприклад, закинути ці кошти на дороги, це буде орієнтовно 5 кілометрів. А доріг у нас є більше 200 кілометрів, які половина з яких це обласного значення, районного значення, які обслуговує служба місцевих автомобільних доріг. І це наші вулиці, провулки і інші дороги, які там ґрунтові, кам'яні і інші дороги, які в нас є. І якщо їх всі відремонтувати, це не один рік потрібно весь бюджет віддавати нашої громади, щоб їх абсолютно всі відремонтувати. Це є дуже велика проблема, і для того, щоб навіть один кілометр дороги зробити, це потрібно орієнтовно 4 мільйони гривень. Ну, звичайно, можна робити і поточний ремонт, можна робити підсипання доріг, можна робити там біло-щебеневе покриття, що значно є дешевше, але це також потребує ресурсів і велику кількість ресурсів для того, щоб їх побудувати. Першочергова проблема, яка в нас є, це дорога напрямку Волинськ, Шахтарське, Бужанка, Бортнів і Рогожанів. Цей напрямок, вона на даний момент є однією з найгірших по якості дорожнього покриття. Це дорога є обласного значення, її обслуговує служба місцевих автомобільних доріг. Ну, єдиний плюс в тому, що в 2021 році служба місцевих автомобільних доріг оголосила тендер на проведення поточного дрібного ремонту орієнтовно на 4 мільйони гривень. І вже підписаний договір з компанією «Онідор», що тішить те, що ця дорога буде частково підремонтована. Я не кажу, що вона буде ідеально відремонтована, але те, що вже є 4 мільйони гривень на ремонт цієї дороги, дуже тішить. І ми надіємося, що в подальшому, можливо, на 2023 рік, служба місцевих автомобільних доріг все-таки знайде кошти для цієї дороги, щоб провести капітальний ремонт цієї дороги. Ну і також є ряд інших доріг, які потребують ремонту. Це і комунальні дороги, і дороги служби місцевих автомобільних доріг, яка, перш за все, наприклад, проводить до нашого кордону, там ВПС Морозово чи Застава, і кожного дня прикордонники долають більше 5 кілометрів дороги Бруківки, що також є їм перешкодою. Це 5 кілометрів в одну сторону, 5 кілометрів в іншу сторону Бруківкою потрібно їхати цією дорогою. Також потребує ремонту. На поточний ремонт ви виділяєте гроші? Ну, в попередньому році ми виділяли на поточний ремонт орієнтовно десь 100 тисяч гривень. Це
дві дороги було зроблено, але в цьому році, я думаю, орієнтовно десь до півмільйона гривень, щоб ми виділили і зробили поточний ремонт тих ділянок, які є першочергово потребують підсипання і інших поточних видів робіт. Якщо говорити про службу місцевих автомобільних доріг, чи йдеться про якесь співфінансування з ними так само? Чи не говорили ви про те, що якщо десь там частину ви, частину вони, то зможете зробити дорогу? Перш за все, ми писали їм листи, і попередньо було узгодження на те, що якщо вони будуть робити капітальний ремонт дорожнього покриття, то ми готові йти на співфінансування, це 50/50, на виготовлення проєктно-кошторисної документації на ці дороги. Якщо дозволите, я прокоментую, де можна взяти гроші на ремонт доріг для Промівської громади. Перше – це реєстрація тих підприємців, які працюють на території Поромівської, все ж таки в Поромівської. Вони мають робити це добровільно, тому що вони їздять по цих дорогах, якщо працюють або живуть на території громади. Це раз. Два – це підняття ставки на податку на землю, тобто земельного податку, який надходить до бюджету громади. Якщо ми запитаємо зараз Олега Васильовича, яка ставка, однозначно, я знаю відповідь, яка ставка, але ця ставка може бути піднята в 3, в 4, а то й в 5 разів. Питання до жителів громади, чи вони готові на ці кроки? Тому що, коли ми щось хочемо, ми мусимо розуміти, що тут є і наші певні зобов'язання, і ми теж для того, щоб дороги були зроблені, маємо бути готові платити більше податків. Чи хочуть жителі громади платити більшу ставку податку за землю в рази, в 3-4-5 разів? Треба запитати. А яка нині ставка? Орієнтовно десь 500 гривень за гектар. Якщо відсотково то візьмемо, це десь то це менше, ніж відсоток буде тоді, правильно? Так. Менше, ніж відсоток. Менше. Треба мінімум 3% тоді. Розумієте, якщо навіть піднімати ставку податку, якщо в перший рік ці ставки підняти, тобто це можна створити колапс в плані того, що всі можуть розпочати війну з громадою, якщо тут дуже сильно буде. Але громада теж мусить усвідомлювати, що щось за щось. Хочемо дороги, не готові чекати дороги. Зобов'язання виконавчого комітету ради прийняти рішення почати робити дороги, значить депутати мають іти на те, щоб піднімати ставку. Якщо вони не готові піднімати ставку, ось пояснення. Чому немає? Тому що в бюджеті громади немає коштів на дороги з певних причин. Ці причини можна подолати, приймаючи менеджерські рішення. Тому що на сьогодні житель хоче бачити голову громади менеджером, який прийшов правильно вкладати, інвестувати гроші громади, територію, землю. Кожен клаптик землі має приносити прибуток громаді, в бюджет. Як це зробити? Рішення зовсім не популярні. Рішення дуже такі кардинальні. Ми говорили про ще певні рішення, пам'ятаєте, це об'єднання шкіл, створення опорних шкіл, закриття шкіл малокомплектних, закриття садочкових груп малокомплектних, створення оптимізованої системи медичного забезпечення. Тобто все, що дає можливість акумулювати гроші і заставити ці гроші працювати. Але як ми можемо заставити гроші працювати, коли ми хочемо теж, щоб кожен житель громади був захищений, зробити добре і кожному жителю громади, і з другого боку правильно менеджерувати всіма ресурсами громади. Це неможливо. Однозначно, і тут дійсно, як ви сказали, непопулярні рішення, і на які, напевне, потрібно наважитися. Пане Олеже, як думаєте, наважитись на них цього року, чи ще треба почекати? У 2021 році ми збільшили відсоткову ставку на земельний податок, який буде в 2022 році. Це частково збільшить нам доходи, орієнтовно, приблизно з того, що було, це до 100% збільшиться доходів за земельний податок. І я думаю, що в подальшому, на наступні роки, ми також будемо піднімати відсоткову ставку для того, щоб податки збільшувати і надходження також будуть збільшуватися в громаду. Можливо, після нашого сьогоднішнього ефіру прийдуть мешканці і скажуть, давайте зробимо 3%, бо хочемо добрі дороги. Всяке може бути. Слухайте, далі про будівництво ЦНАПу, бо вже бачу, не так багато у нас часу, а питань ще досить багато. Уже анонсували, що будівництву буде, як мінімум, бути проєктно-кошторисній документації. Розкажіть детальніше про це. Проєктно-кошторисна документація зараз на стадії підписання договору. Попередньо з
виконавцем, який виграв тендер, оголошували тендер на 225 тисяч гривень, виграв підприємець з Луцька за 156 тисяч гривень і маємо підписати договір, і в подальшому він розпочинає роботи, і до 1 березня маємо подати документи на будівництво вже безпосередньо НАПУ на державну субвенцію по будівництву. Друге моє питання було, де взяти гроші на будівництво, але ви вже відповіли, державна субвенція скільки вартуватиме? Ну, орієнтовно, приблизно десь, якщо закладаємо в проєкт, 4-4,5 мільйони гривень. Це повністю будівництво з нуля стільки коштує? Так, повністю будівництво з нуля. Це орієнтовно 120 квадратних метрів приміщення, яке буде сучасне, відповідати всім вимогам і по ДБНах, і в сучасності. Це буде і для осіб з інвалідністю, це буде доступність, плюс додатково для людей з вадами зору. Ну, повністю доступний офіс для як для працівників, так і також і для мешканців, які будуть безпосередньо приходити і їм будуть надавати якісні послуги в цьому СНАПі. Чи зараз кожна громада має можливість податися на так звану державну субвенцію і от збудувати СНАП свій? Другий рік вже триває державний проект. Субвенція на розвиток центрів надання адміністративних послуг. Дуже плідна, до речі, для Волинської області, тому що багато ЦНАПів постає на карті Волині в різних громадах завдяки цій субвенції. Ми очікуємо, що і Поромівська громада отримає. І знаєте, що найкраще? Що ця субвенція, вона має певний алгоритм виконання. Не довгобуд, а отримала громада субвенцію, вона має короткі терміни виконання всіх робіт, передбачених в рамках зобов'язань виконання цієї субвенції. То це не тільки гроші, а разом з тим це і обов'язки громади. Швидко, правильно, відповідно до всіх державно-будівельних вимог, побудувати і здати цей ЦНАП в найкоротші терміни. То це добре, тобто вже можна казати, що навіть до кінця нехай не 22-го року, а 23-го ЦНАПу бути, якщо все буде гаразд. Так. Про стратегію розвитку. Я хотіла питати, чи плануєте її писати і розробляти, але вже чула, що ви їздите в інші сусідні громади, приймаючи досвід. Розкажіть детальніше про те, власне, про якісь вже напрацювання в цьому напрямі. Так, ми розпочали з січня місяця, безпосередньо з початку року, створено робочу групу і вже є багато напрацювань по стратегії розвитку. Також спільно з нашими депутатами ми об'їжджаємо нашу територію. Кожна робоча група вивчає потреби, проблеми, які є. І стратегія буде на 8 років, це 2022-2030 рік. І безпосередньо всі, які проблеми є в нашій громаді, ті потреби, які є, які можна втілити в життя громади, ми будемо включати в цю стратегію розвитку і потім в подальшому ті потреби, які записані там, ми їх будемо втілювати в життя громади. Що для вас у пріоритеті? Ну, безпосередньо це буде включено ремонт доріг, також усі освітні заклади, які в нас є, будинки культури, також адміністративні приміщення. Додатково також можна робити різні проекти по туризму. У нас громада невелика, але для нас є сусіди, які велике місто, 50 тисяч населення, які також дуже часто приїжджають на нашу територію. У нас на території також є Гойдалка, яка багато залучає туристів. Якщо взяти, переглянути статистику Google карти, це орієнтовно за останній місяць було більше 30 тисяч переглядів. І велика кількість людей приїжджає. Також я думаю, що нам допоможе в цьому те, що у нас на території за історією народився і проживав Володимир Великий у селі Будятичі. Ми це також використаємо. І попередньо є напрацювання з відділом туризму Нововолинської громади. Ми попередньо спілкувалися, мали таку робочу зустріч, обговорювали те, що можна створити такий цікавий маршрут для туризму. Це може бути екологічний велотуризм. Тобто можна цікаві проекти втілювати в життя. І це не буде дороговартісно, але можна залучити і мешканців, і так само мешканців сусідніх громад. Гаразд, продовжимо вже згодом, але маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, слухаємо вас. Алло, так, ви на зв'язку, можете розповідати, ставити свої запитання гості. Доброго вечора. Добрий вечір, добрий вечір. Слухаємо вас. Я мешканець Рівненської області, Минівського району, зараз Дубнівського.
В нас така проблемка. Навіть у нас два села, це за променем, за Лавровом, є таке село Загатинці Велике. От, вони дуже занепадені, ці села, бо голова територіальної об'єднаної громади чують тільки про свою територію, тобто Підлоски, Топіля, там, де переселення чорнобильців. От, у нас вже немає років 10 маршрутів, яку ми добиваємо, документ лежать в цій лінії. І напряму таке питання, якщо мешканці двох сіл, тобто Загатинці Велике, зберуть підписи, і чи ми можемо приєднатися до Волинської об'єднаної територіальної громади? Ласкаво просимо. Це жарт, звичайно. Так, це звісно жарт. Дякую вам за ваше запитання, пані Мар'яно. В принципі, якщо говорити, ми знаємо, що між районами таке було там, наприклад, коли йшлося про Горохівський район і Луцький район, і була там громада Городище, коли утворювалася, то частково села були з однієї громади. Супереч попередньому перспективному плану, який розробляє Міністерство розвитку громад та територій, тому що в Україні над конфігурацією працює насамперед Міністерство розвитку громад та територій над конфігурацією громад. І після того, коли опрацьований вже документ, проект, пропозиція, вона передається на розгляд Верховної Ради України. Як виняток скажу, що можливо все. Але для цього потрібно пройти кропітку роботу, по-перше, по співпраці із Міністерством розвитку громад та територій. Потім, якщо громада межує з певними громадами Волинської області, це тільки чисто теоретично. На практиці, все ж таки, адміністративно-територіальна карта України передбачає поділ на області. На 25, що на сьогоднішній день, фактично 25 областей. І Рівненська область є Рівненська область, і в межах Рівненської області було розподілено конфігурацію громад. В Рівненській області теж є і голови-господарники, є активні депутати, депутатські корпуси. Я скажу, що проблема, яка озвучена нашим глядачем, може бути вирішена за посередництвом роботи з депутатським корпусом всієї громади. Правда, Олегу Васильовичу, як ви скажете? Гаразд, дякую вам за цю відповідь. Сподіваюся, що вже наступного разу, можливо, хотіла сказати, що будемо говорити про вашу громаду, але, можливо, і про громади Рівненської області, і про питання ваших сіл так само. Все-таки хочу повернутися до Поромівської громади, і ще не проговорене питання, це що ви, дійсно, пане Олеже, можна сказати, наймолодший голова громади в Україні, вам станом на сьогодні 25 років. Так. Хочу вас запитати не про це, аби не звинуватили нас в ейджизмі, вийдучи на цю посаду. Те, що ви уявляли, і реальність, збіглося чи ні? Не зовсім. Чому? Ну, те, що бачить зі сторони, не завжди відповідає тому, як воно є насправді. Коли їдучи по будь-якій дорозі, ми бачимо, приїхав там асфальтокатчик, починають робити дорогу. Але не всі розуміють, скільки потрібно зусиль для того, щоб ця робота розпочалася. Я в попередньому році цей процес від самого початку до самого кінця, до самого завершення, до експертизи здачі цього об'єкту в експлуатацію, міг бути учасником кожного цього кроку. І можу сказати, що ми розпочали роботи в лютому місяці, а завершили практично в грудні. І для того, щоб цю дорогу побудувати, потрібно об'їхати не один кілометр, зробити не один десяток телефонних дзвінків, щоб ця дорога дійсно була. І через те люди не завжди розуміють те, що яка задача стоїть, і щоб її вирішити, що потрібно залучити дуже велику кількість ресурсів, дуже багато людей, щоб дійсно ця проблема була вирішена. І я попередньо цього я не розумів, не знав. Їдеш, робиться дорога. Хто її зробив? Хто зробив проєкт на цю дорогу? Хто робив експертизу? Хто оплачував за це кошти? Де вони взяли ці кошти? Як і воно що робилося? Цього ніхто не розуміє. І через те от такі проблеми, а їх дуже багато. Будь-який об'єкт,
він потребує цих всіх моментів, і через те дуже багато складнощів, труднощів спочатку виникає, коли цього не знаєш. Але в процесі, коли вивчаєш, тоді вже робота стає легшою, бо знаєш, куди звернутися, в яку фірму краще звернутися, яка якісно зробить, що не буде ніяких помилок, пройде спокійну експертизу, і це покращує, потім полегшує роботу. Ми говорили з керівником Турійської громади, так само пані Мар'яна була у нашій студії, і він вже 20 років очолює громаду і каже, що його перевага – це досвід. Ваша перевага як людина, яка вперше очолила громаду, яка? Те, що я можу навчитися від наших сусідів і від усіх колег Волинської, і не тільки Волинської області, переймати цей досвід від них і тоді його втілювати в себе, в своїй громаді. Про що свідчить зацікавленість, в принципі, молоді, ще можна сказати, в тому, що вони хочуть ставати очільниками громад, йти в депутатський корпус. Яка це тенденція, на ваш погляд, пані Мар'яна? Цьогорічні вибори показали, останні вибори до місцевих рад показали, що все ж таки більше молоді включається в процес місцевого самоврядування, зацікавлені. Середній вік голови Волинської громади, плюс-мінус, це 42-43 роки, середній вік. Тобто це означає, що молодь зацікавлена в тому, щоб залишатися жити тут на місці, щоб включатися в роботу і покращувати життя своєї громади. Я вам скажу, що молоді голови, вони дуже ініціативні. Вони шукають там, де ніхто інший і не додумається шукати. Вони роблять такі речі, які дуже дивують середовище їхніх колег, інших голів громад. Вони йдуть на кроки такої, знаєте, зустрічні співпраці із молоддю у своїй громаді. Вони формують молоді команди, тобто молодий секретар ради, молодий склад виконавчого комітету. Всі заражені цією, знаєте, ідеєю змін в громаді. Ідея змін в громаді за собою тягне теж і приплив молоді в цю громаду, участь в різних проєктах, проведення різних свят, які теж включають молодь. Так, потім формування такого потужного сектору інфраструктури, тому що молодь розуміє, що потрібно жителям, тим жителям, які ми хочемо, щоб залишилися жити тут в громаді. І старші колеги, тільки дивлячись на оці кроки молоді, теж на сьогоднішній день роблять неочікувані. Ми можемо говорити багато про приклади, будемо про це говорити вже в наступних, мабуть, наших передачах. Коли зміни або певні рішення голів наших волинських громад призводять до того, що змінюється внутрішнє життя громади. По-іншому стає працювати рада. По-іншому формується вже не команда просто адміністраторів, а команда живих менеджерів. Головне тепер бути менеджером. Як кажуть, як ви казали сьогодні в нашому ефірі, що чекають, аби прийшла людина, яка правильно фінанси розподілить, і тоді всі люди заживуть в громаді добре. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову, дякую, що погодились і доєдналися до неї. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Сьогодні ми говорили про Поромівську громаду. Дивіться нас наступного четверга, можливо, ми будемо говорити саме про вас. Вашого програмі «Позиція».